До Дніпра завітали європейські політики та представники наглядової ради Ялтинської європейської стратегії. У делегації – екс-президенти Польщі та Естонії, колишній прем'єр-міністр Швеції. Мета візиту – засвідчити підтримку українців у період ескалації конфлікту з боку Росії та поспілкуватися з дніпрянами. Побажання та думки обіцяють передати міжнародним лідерам на найближчій Мюнхенській безпековій конференції. Подробиці в наступному сюжеті. До Дніпра завітали поважні гості. Приїхали, аби не тільки підтримати українців у непрості часи, а й дізнатися їхні думки. Дніпро обрали не випадково. За 8 років збройного конфлікту на Сході місто, що за 200 кілометрів від фронту, навчилося жити холодним розумом. Ми тут, з вами. Весь світ говорить про потенційний початок війни та російську агресію. І це та причина, чому ми тут стоїмо сьогодні. Ми готові продовжувати нашу дипломатичну співпрацю та підтримувати Україну в її праві на вибір та свободу. Я сподіваюся, що ця ситуація розв'яжеться мирно у межах дипломатії та міжнародного права. Ялтинська європейська стратегія вже 16 років виступає ініціатором діалогу між Україною, ЄС, США, Росією та іншими частинами світу. На зустрічі у Дніпрі до діалогу доєднався й голова наглядової ради ЄС Олександр Кваснєвський. Кремль і Путін, як президент Російської Федерації, він все время буде працювати так і думати так, щоб Україна, вся Україна була в його зоні впливання Росії. Это обозначает, что эта борьба в разных формах, она будет продолжаться. Она будет связана и с экономикой, и с пропагандой, и с политикой, конечно, и с гибридными формами. Олександр Кваснєвський додав, 30 років незалежності України довели всьому світові, що українці стали сильнішими зі своїми мовою, історією, культурою та традиціями. А події 2014 року ще раз визначили незворотність європейського шляху. Я знаходився внутрі всіх процесів в 2014-2015 году, самі страшні дні. Нет никакого русского мира, нет никаких проблем русскоязычным населением. Нет никаких противоречий внутри страны. На найближчій Мюнхенській безпековій конференції міжнародні лідери вже вп'яте проведуть традиційний український ланч. Там згадають і нинішню зустріч у Дніпрі. Перш за все, як демонстрацію єдності. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».